кілька тижнів у Тернополі стартує набір у патрульну поліцію. Прийом анкет триватиме 2 тижні. Далі майбутні поліцейські 3 місяці проходитимуть навчання і складатимуть тести. Очікується, що до лав патрульної поліції залучать понад 200 осіб, які приступлять до несення служби з нового 2016 року. Для початку нова патрульна служба охопить лише місто Тернопіль та Тернопільський район. За словами Олександра Богомола, зарплата патрульних стартуватиме від 8 тисяч гривень. Ми розробили і схему покриття тих територій, яких буде обслуговувати патрульна поліція. Це місто Тернопіль, Тернопільський район, сателіти, які приближені до Тернополя. Тому що зараз фінансово дуже важко буде перекрити інші райони, тому що це треба багато грошей, треба вчити людей. Ми спробуємо спочатку запустити Тернопіль, Тернопільський район, а потім вже будемо бачити по інших районах. Керівник управління зазначив, що на цей час уже відбулося скорочення штату, також ліквідовано підрозділи, які виконували дублюючі функції. Водночас у МВС наголошують, що ті, хто працював, а не відсиджував службу, залишаться. А нинішні працівники міліції можуть перейти на службу у новій поліції після проходження конкурсного відбору та на загальних умовах. Основні моменти – це відповідальність кандидатів тим вимогам, відповідність тих кандидатів тим вимогам, які передбачені. Це вік 21-35 років, українське громадянство України, обов'язкове знання української мови, бажане знання англійської мови, це зрозуміло, це не обов'язковий атрибут, повна загальна або вища освіта, посвідчення водія категорії «Б», відсутність судимості, фізичне здоров'я і моральна стійкість, то вже пізніше буде, під час співбесіди буде проводитись така перевірка. Претенденти проходитимуть 4 етапи тестування – загальний рівень знань, військово-лікарську комісію, фізичну підготовку та співбесіду. У МВС обіцяють зробити процес максимально прозорим. Набір стартує 17 жовтня. Анкети прийматимуть 2 тижні в Українському домі «Перемога» до 1 листопада. Далі навчання і тестування.